Мене звуть Дарина, мені 16 років, я з міста Сєвєродонецьк. Мені дуже пощастило тим, що не доводилось прощатися з кимось із своїх близьких через війну, а навпаки. Завдяки їй я познайомилася з чудовою людиною, яка стала для мене дуже близькою. Особливо вона тим, що вона мій вчитель. Я ніколи не думала та й взагалі не вірила, що з вчителем можна проводити час не тільки в школі, а й далеко поза її межами. Я не вірила, що вчитель може підтримати та зрозуміти. Я не вірила, що вчитель може дати якусь пораду або просто заспокоїти. Розповідаючи про близьку людину, я згадала вірш Олександра Олеся «Журбою радість обнялась», в якому змальовується вічне протистояння радості журби. Адже радості не існує без журби, а журби без радості. Чесно, я дуже вдячна долі, що познайомили мене з цією людиною.